Далі інформація про ще одну подію, яку я та мої колеги не змогли залишити поза увагою у випуску програми «Час» 7 травня. За процесуального керівництва прокуратури Закарпатської області слідчими ГУНП області завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно закарпатки, яка замовила та організувала друк плакатів провокаційного змісту. Встановлено, що жінка, займаючи посаду директора рекламної агенції, замовила та оплатила за друк плакатів провокаційного характеру з написом «Зупинимо сепаратистів». Подальшому ніч з 19 на 20 жовтня 2018 року вони були розміщені на території кількох сіл Закарпатської області. Через деякий час підозрювана замовила та оплатила друк ще кілька плакатів зі схожим провокаційним змістом та написом «Подолаємо фашизм разом». Їх розміщення жінка замовила на території Іршавського району Обабічів та дороги Мукачево-Рогатин-Львів. Дії 31-річної Мукачівки кваліфіковані за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 161 Карного кодексу України, тобто вчинення умисних дій, спрямованих на приниження національної честі та гідності, вчинені службовою особою за попередньою змовою групою осіб. Наразі прокуратура Закарпатської області скерувала обвинувальний акт до Ужгородського міськрайонного суду для розгляду справи по суті.